Високогірний вузьколистий нарцис зазвичай росте у горах, та тільки не на Закарпатті. Тут сотні років тому квітка захопила сотні гектарів низовини на Хущині. Ніхто точно не знає, коли це сталося та за яких умов. Але відтоді тисячі туристів звідусіль приїздять, аби побачити білий, пахучий килим з квітів. Нарциси. Нарциси, так. Ну, во-первых, воздух дуже хороший, приємний. Хорошо зелени много, очень так приятно. Ну, еще только 30% же расцвело нарциссов. А так, я думаю, это будет здесь очень красиво, если все полностью расцветет. Цього року квітнути нарциси почали кілька днів тому. І хоч квітів поки ще зовсім мало, туристи вже активно гуляють долиною. Хтось тут вперше, а от пані Гільда навідується сюди щороку. Я тут виросла, а от вони вперше. Вони з Києва приїхали. Я дуже люблю це поле. Я пам'ятаю його з дитинства. Воно було дуже, дуже велике. У мене в пам'яті, що вони такі безподобні були, такі, що не було кінця краю. Дуже багато було їх. Зараз менше, на жаль. А Михайлик кожного року приходить сюди і дає інструкції новачкам, як потрібно поводитися у долині нарцисів. Не можна виносити за територію. Ходити не можна за територією. Лише фотографуватися і все. Квіти милують око, дарують неповторний аромат, а ще відчуття спокою, розповідають туристи. Сім'я Наталії із Запоріжжя поряд з нарцисовими килимами розстелили і свою ковдру. Тут серед квітів вкотре переконалися, що живуть у неймовірній країні. Вона дає сили жити і зустрічати завтрашній день. Ми наблюдали, як гори зеленіють, це дуже-дуже красиво. І поїдемо додому з новими враженнями розповідати, яка у нас гарна, чудова Україна, які на ній живуть люди. Як і більшість туристів, цьогоріч пані Марія з синами теж з числа переселенців, родом з Києва. Через військовий стан змушені були покинути домівку та приїхати на Закарпаття. Кажуть, поряд з нарцисами почуваються у безпеці. Ми вперше. Да, подобається така гарна доглянута територія. І перше, що здивувало, що те, що це вся ці всі квіти, це ніхто не висаджував. Це подарувала природа. Тому класно, що є така можливість відвідати, показати дітям, привчати їх до того, що треба берегти природу. Тобі сподобалось? Да, дуже. А що найбільше тобі сподобалося? Запах нарцисів. А приїдеш ще сюди? Да. Раніше квіти простягалися за межі території заповідника. Росли так густо, що зелених листків і видно не було. З роками їх менше, та працівники заповідника докладають усіх зусиль, аби долина нарцисів радувала туристів ще довгі роки. З 68-69 року у нас під охороною держави це поле нарцисів у нас. Чи більше, чи менше, я от точно вам не можу сказати, але практично кожен рік вони якось одинаково. Вони самі проростають так островками, кучками. Тими роками люди кажуть, старожили, що було набагато більше нарцисів. Ну, порушився водний режим заповідника. Є у нас досить така серйозна проблема, у нас верба проростає на території, яку ми кожен рік вирубуємо. Після того, як нарцис відцвіте, ми займаємося сінокосами. Мішель з Німеччини. Цей чоловік – кочівник і вже понад 10 років мандрує Закарпаттям. Разом з ним областю кочують і закарпатські буйволи. Він займається розведенням їх популяції. Уже 3 роки його буйволи живуть у долині нарцисів. І нині готує для них території. Їх огороджує електричним пастухом. Різні жуки, різні тварини вже живуть на цій території. І це різні квіти, за що буйволи дуже сильні пасуть на пару місто. Цього року ми пускаємо буйволи на цю територію, там, де кущі, там, де верба росте, біля дорога теж. І фактично до кантори видно на люди, як буйвол тут живуть, і добре на природа, за що тут кущі. Дерево тут. Буйволи оселяться тут уже цими вихідними. Їх завдання – привабити ще більше туристів. А ще вони мають посприяти розширенню території цвітіння нарцисів, поїдаючи чагарники. Дмитро та Анна буйволів уже не побачать, бо теж планують їхати додому. Але з собою додому привезуть частину спокою із Закарпаття.
Гарно, ну трошки воно дає таке тривожно, що зараз трапляється. Да. Ну, якраз цей час, коли ми тут знаходимося, можна трошки відлитись і надіятись, що буде все як тут, тихо, мирно. Ну а тим, хто хоче помилуватися фантастичною долиною, цього року варто поквапитися. Приблизно 25 травня закінчується сезон цвітіння, прогнозують у заповіднику.